Каратисти з Коростенського клубу «Скеля» блискавично виступили на чемпіонаті Житомирської області з карате по правилам олімпійської версії ВКФ. Загалом участь у змаганнях брало 200 спортсменів з найсильніших клубів Житомира, Новоград-Волинську і Коростеня. Наших спортсменів було 34. Вони займаються у спортзалах Щебзаводу, міського колегіуму та загальноосвітньої школи номер 2. Клуб «Скеля» виборов 43 медалі – 19 золотих, 8 срібних та 16 бронзових. Серед переможців – Роман Дворак, Дмитро Тарасенко, Олексій Дмитренко, Данило Савицький, Дмитро Башинський, Тарас Мельниченко, Артем Мельник, Володимир Андрієнко, Роман Рафальський, Олена Білошицька, Домініка Зеленова, Альона Іваненко. Підготували спортсменів тренери Кирило та Володимир Зеленовий.